Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні тема нашої розмови – це стан доріг в Сумській області. І в нашій студії працює Микола Кличко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Микола Олексійович, не вперше ми вже говоримо цього сезону про ремонти доріг. Сумщині було виділено близько 457 мільйонів на ремонт доріг рішенням уряду і на державні дороги, так? І ми говорили На місцеві дороги якось. І ми говорили багато про ці ремонтні плани по дорогах. От буквально вчора ви проінспектували дорогу в Конотопському районі. Це дорога між селами Сім'янівка, Дубов'язівка і Сулими. Наскільки якісний ремонт ви там побачили? Наскільки важливо для людей, які там живуть, що тепер дорога у них є нова? Ну, ми маємо розуміти, що є декілька видів ремонту доріг. Це капітальний, поточний, середній, ямковий і експлуатаційний ремонт. І ми виконали роботи, зрозуміло, не капітальні, тому що на капітальний ремонт потребує зовсім інших вкладень. Але ті 5,5 кілометрів, які були зроблені, вони достатньо високої якості зроблено. Хоча це, знову повторюю, не капітальний ремонт. Люди дуже задоволені. Я вчора побачив, ну знаєте, така трошки совковщина, як завжди, да, коли відкриваєш, там перерізаєш. Але люди підходили і дякували реально. Каже, Микола Олексійович, коли ви до нас приїздили перед ще виборами в ОТГ і казали, що ви допоможете з ремонтом дороги, ми думали, це буде все як завжди. Приїдуть, наобіцяють, а потім нічого не буде зроблено. Але цього разу просто і у деяких навіть одна бабуся підійшла сльози на очах, каже, це ж в мене тепер і донька буде, зможе там доїхати до Конотопа і так далі. Тому що дійсно навіть маршрут відмінили. А зараз Дубов'язівка Конотоп саме по цій дорозі буде їздити. Це найголовніше. Це для людей це дуже важливо. І ми ще проговорили, що і далі цей напрямок далі будемо продовжувати. І знову на наступного року виділимо кошти. Тому що наша мета це як мінімум поєднати за декілька років дороги між районними центрами, те, про що я говорив. Це завдання президента, завдання уряду. Ми знаємо, що Володимир Борисович тримає під особистим контролем якість виконання доріг і їздить по областях. Я думаю, що буде і в Сумській області, не знаю, правда, дати. Проте питання під контролем. І те, що безпрецедентні кошти були в цьому році, виділялися, це 47 мільярдів гривень по всій Україні, із яких 11,5 мільярдів, частина з яких пішла на Сумську область, були виділені саме на місцеві дороги. Це також говорить про те, що проблематика зрозуміла. І уряд, і президент наполягає на тому, щоб ці кошти були виділені. Я думаю, що в бюджеті наступного року ті кошти, які передбачені, вони ще більше на наступний рік закладені, що депутати Верховної Ради все-таки підтримують ініціативу президента і пропозиції уряду і приймуть бюджет в цій частині, затвердять ці показники. Ми маємо розуміти, що лише спільними зусиллями і місцевої громади, оскільки вона також дає співфінансування, нехай невеличке, нехай основна сума коштів прийшла якраз з тих коштів, які передав уряд на місцеві дороги. Але дуже важлива ініціатива там народного депутата Лаврика, який сказав, що тут ми обіцяли, ми маємо зробити, і особисто перевіряв якість. А там ще, до речі, виявилася така цікава ситуація, що те підприємство, яке робило, Микола Іванович декілька років не бачив керівника, а вони колись разом працювали. Вони там, вчора була така зустріч, була така яскрава, знаєте, людська зустріч і якість доріг. І він каже, ти знаєш, ти зробив от дійсно якісну дорогу, тому що Микола Іванович Лаврик колись працював не лише головою адміністрації, а свого часу в дорожній сфері. Так. І він розуміється на цих речах. Але головне – люди. Люди вдячні, розумієте? І це ж не єдина дорога, яка робиться. В тому ж Конотопському районі робиться інші дороги, нехай невеличкими ділянками. Ми знаємо, що зроблено і фактично вже користуються, але там ще не здавали в експлуатацію вже офіційно. Не було офіційної частини, але люди вже користуються цією ділянкою від Королевця до Шостки. І дорога ну, суперової якості, просто автобан. Ми пам'ятаю, як ми доїжджали по цій дорозі там більше години їхали з Кирилівця до Шостки і навпаки. Да? А зараз це ну, півгодини, щоб доїхати. Ми економимо дуже багато часу і нервів, і ну, зрозуміло, і стан автомобілів. Ну, багато чинників, багато чого залежить, так. Да. І знаєте, важливо дуже, що
та інфраструктура, яка зараз відновлюється, дозволяє людям вільніше пересуватися. От відновлений маршрут, в тому числі, від Дубов'язівки до Конотопа. І мешканці і Соломії, в тому числі, вже можуть спокійно доїхати до міста Конотоп. Яку гарантію дали будівельники на цю дорогу? Головне ж зараз якість, правильно? Зрозуміло. Тут треба розуміти, що дається гарантія, лише дивлячись, від який ремонт капітальний. Це один термін поточний середній, інший термін ямковий. Флотаційні витрати – це зовсім інший термін. Але декілька років вони впевненістю сказали, що воно простоїть і дійсно готові ремонтувати. У нас, наприклад, є ситуація була, я дуже дякую активістам, я про це вже казав, ахтирським, які їхали по ділянці від Боромлі до Тростянця, і в одному місці дійсно там було пошкодження дорожнього покриття. І вони на це звернули увагу, і буквально протягом ледь не годин, днів, там, буквально декілька днів, це було відновлено, зроблено знову за рахунок організації, яка робила цю дорогу. Дуже приємно, що це було лише в одному місці. Да, і дорога вже третій рік там стоїть, якась та ділянка, де вже третій рік там зроблена ця дорога. Це говорить про те, що цей механізм діє. І треба мати справу з тими, хто реально має за собою і потужності, і колектив, і завод асфальний, ті, хто реально може зробити роботу, і вони, як кажуть, не временщики, не прийшли там хапнути і десь зникнути. А, на жаль, такі є. Ми знаємо, що і обласна рада зверталася до правоохоронних органів щодо однієї з фірм, яка, не маючи своїх потужностей, не маючи фактично асфальтного заводу, нам заблокувало дуже багато тендерів, в тому числі і той тендер, з якого знімали кошти на суму Київ, але нам уряд компенсував, додав кошти по трасі, щоб зробити вже фактично ідеальне полотно від Охтирки до Харкова. Ми бачимо, що ця траса, і вона буквально за декілька днів буде вже здаватися в експлуатацію, але те, що люди кажуть, я особисто бачив, це суперова траса. І дуже приємно, що якраз мені особисто, що за час мого перебування на посаді, нарешті те, що я з самого початку хотів і обіцяв, нарешті стає реальністю. Наступного року у нас в планах, я одразу говорю, щоб проблемні ділянки, які є від Сум до Охтирки, найбільше покрити, принаймні, таким якісним, поточним середнім ремонтом, як це зроблено, до речі, і принаймні, такий стан дороги зробити, як від Боромля до Тростянця. Можливо, це буде не вся дорога, але найпроблемніші ділянки ми наступного року сподіваємось закрити, щоб уже взагалі ми до Харкова, як дуже-дуже давно, доїжджали за невеликий термін. Просто роками це не робилося. Ви знаєте, що до Харкова взагалі, як суцільні ями. Як згадуєш їхати на Харків, то думаєш, як краще їхати. Ми і через Полтаву їздили свого часу. Але наразі це зроблено. Крім того, я дуже вдячний голові Полтавської облдержадміністрації Валерії Головку за те, що ділянку від також по більшій частині вона зроблена, ділянка від Пирятина до Лохвиці і до кордону з Сумською областю. Залишилось там орієнтовно 15-20 кілометрів, які треба ще зробити більш якісно, ніж вони в тому стані, в якому зараз вони є. Але наступного року він також пообіцяв, що це буде закладено. Таким чином ми будемо мати вже, і зараз маємо вже проїзну дорогу, порівняно з тією, яка була до Києва через Пирятин. А наступного року і ті проблемні ділянки будуть закриті. Це говорить про те, що напрямок, в якому ми рухаємося, він вірний і правильний. Згадайте, як наприкінці зими і на початку весни люди казали про якість доріг. Там навіть ситуація була страшна в соціальних мережах. І як зараз це змінюється? Да, і за рахунок і ямкового ремонту, і іншого ремонту. Але середньопоточного, капітального. Але те, що на Сумську область президент звернув увагу, ми це реально бачимо. Да, і кошти, які виділені, і напрямки, про які вже сказав, говорять про те, що ми, як прикордонна область, в пріоритеті, те, про що ми говорили. Взагалі тенденція, я боюсь, скажу, злякати вдачу трошки, але ми бачимо зараз, що
я не можу всіх секретів видавати, але дай Бог, щоб воно таке сталося, але завод Фрунзе, знову таки, завод, колишній завод імені Фрунзе, Сумське НВО, можливо, знову таки кажу, поки що не буду, але є... Є якісь плани, так? Не план конкретно, є вже замовлення, де вони будуть, де вони можуть піти на субпідряд, принаймні вже перемовини про це не те, що ведуться, вони на завершальній стадії. Принаймні, те, що на найближчий термін, це коротка перспектива, але ми на певний час не лише, сподіваюся, зможемо вирішити там питання по тому, щоб завод не став банкрутом реально, да? І люди отримали принаймні частину заборгованості. Я думаю, що це питання буде вирішено. Ну, це надзвичайно важливо, щоб підприємство. Для нас це надважливо. Я думаю, буквально протягом декількох днів, тиждень, 10 днів, ми вже будемо знати конкретно цю ситуацію. Дай Бог, але тфу-тфу-тфу, як кажуть, постукуємо по дереву. І те, що насос «Енергомаш» перейшов з 4 днів знову на 5 днів роботи. Також позитивний сигнал. Це також позитивний сигнал. Ну, я цим задоволений. Безумовно, що стосується області, ми розуміємо, що тенденція загальна така, що дуже багато людей виїжджає за кордон. Кордони відкриті. Дуже багато мешканців там Польщі, Словаччини, ближніх країн, да, Чехії, вони їдуть далі, там, далі, в Німеччину, Францію, Великобританію, а там звільняються робочі місця, і вони зараз, користуючись тим, що є безвіз, роблять такі навіть короткі. У нас є випадки, я просто, що дають, наприклад, Польща можливість 90 днів працювати, спеціальними своїми там змінами до діючих нормативних актів, працювати цей термін. Потім людина повертається на 90 днів, тому що є вимоги, що не більше 90 днів, протягом півроку може перебувати по безвізу людина з України. І потім знову повертається на таку роботу. На те ж саме робоче місце, ми розуміємо, зараз дуже багато є тенденція на українських спеціалістів. І не дивлячись на те, що у нас зростають зарплати, реальні зарплати зростають, да, і середня, і ми бачимо, від тих спеціалістів дуже великі. І це, звичайно, є така проблема. Але якщо будуть відроджуватись наші підприємства, то, звісно, людині краще з сім'єю залишатись, ніж їхати. Знову ж таки, є нюанси. Тут є певний поріг, після якого нема сенсу їхати працювати за кордон, тому що там треба платити за житло, переїзд, інша країна. Але це різниця невелика. Там, вона в районі там 250-300 євро. Наприклад, якщо 1000 євро людина буде заробляти за кордоном, за цю роботу вона має отримати у нас хоча б принаймні 600-700. Ну, менше 600, тоді їй не буде сенсу їхати за кордон. Тому що тут родина, тут кошти і тут... Ну, і різні бувають ситуації, але знаєте... Це дуже багатогранне питання. Да, так, тут питання воно непросте і на перспективу ми розуміємо, що... Така ситуація була в Польщі, коли поляків дуже багато виїхало в ту ж Великобританію, да, і дуже багато спеціалістів там працювало. Але частина, коли повертається, вона повертається з іншим менталітетом. Да, вона вже вимагає від влади, від нас, що хлопці, вибачте, а чому в Польщі так, а чому в Німеччині так, а ви не можете тут зробити так, як це має бути. І люди стають більш вимогливими і до себе, і до влади. І це також позитив. Микола, ще з доріг перейшли на промислове виробництво, але повертаємось знову до доріг. Mm-hmm. От ви говорили сьогодні про те, наскільки важливі ці стратегічні напрямки, що вони тепер проїзні, і Сумщина реально тепер сполучена значно краще з іншими регіонами. Наскільки... Проте не за всіма. Знову таки, у нас проблемне питання – це є... короткий шлях до Чернігова, наприклад. Так. Це стосується не лише автомобільного перевезення, але й залізничного. Це взагалі окреме питання. Складна ситуація. Але наскільки от так само в районах відповідально поставились до ремонтної кампанії, наскільки там працюють над тим, щоб місцеві дороги також були проїзними для транспорту і зручними для людей? Ви знаєте, по більшості районів претензій в цьому плані немає, в плані ставлення, да? І приїздять, і просять, ну, так само кошти. Дають співфінансування, і працюють і з підприємцями, і з аграріями, в тому числі, на те, щоб за рахунок спільного фінансування витягувати кошти з державного, із бюджету, в тому числі, із тих коштів, які йдуть на місцеві дороги. Щоб разом зробити ті дороги. Проте є дуже багато проблемних ділянок. Це треба визнати. Це Суми-Лебедин, це ділянка в жахливому стані від Ямполя до Шостки.
те, що ми плануємо наступного року почати знову-таки робити. Тобто план вже формується? План формується, і я знову всім, нещодавно ми збиралися, у нас була така розмова, спочатку була, скажімо, відкрита, потім така закрита нарада з керівниками. Ми відверто поговорили з головами адміністрації, з деякими міськими головами, з тим, щоб, хлопці, давайте, не втрачайте час. Найбільш проблемні ділянки, шукайте можливість співфінансування, будемо наступного року закривати. Тому що, ну, знову-таки, залучаючи кошти і державні, і кошти обласного бюджету, що також у нас є такий механізм, нехай ми не можемо багато виділяти, але обласний бюджет також бере участь в співфінансуванні. Коли ми говоримо з депутатами з обласними, вони готові говорити про виділення коштів, але там, де є співфінансування. Бо без того, щоб громада сама теж виділила кошти, обласні депутати не готові, наскільки я розумію. Розумію, і в принципі вони праві, виділяти кошти з обласного бюджету. Між тим, спочатку 2018 року на 30 об'єктах з 48 вже зроблено роботи з поточного середнього ремонту, і роботи на 18 об'єктах ще тривають. Приводимо великий обсяг ямкового ремонту, але ми вже намагаємося робити не просто закидувати ямки, хоча і також це є. І в перспективі нам треба від цього взагалі відмовлятися. Відходити. Але все, робимо все, намагаємося робити все-таки ремонт конкретними діляночками. Нехай невеличкими, але повністю по всій довжині. Хоча не завжди і не в кожному місці. У нас за рахунок коштів експлуатаційного утримання виконано робіт зимкового ремонту на суму 60 мільйонів гривень. Це на 173 тисячі квадратних метрів. З 90 мільйонів, передбачених на 2018 рік. Для порівняння, у 2017 році ми зробили лише 60 тисяч квадратних метрів. Розумієте, це майже втричі вже зроблено. Да. У рамках також митного експерименту у нас, слава Богу, залишились кошти ще. Якраз хотіла запитати про митні кошти. Так, залишились кошти з минулого року, бо в цьому році нам попереднє керівництво, на жаль, Мінфіну, зробило такі, не лише нам, а по всій Україні, особливо Сумщині, підвищили план по митниці настільки, що його просто неможливо виконати. І просто в рази, розумієте, і претензій до митниці немає. Навіть в умовах, коли введені антидемпінгові заходи до російських міндобрів, все-таки сумська митниця намагається виконати цей набагато підвищений план. Проте в цьому році ми не маємо тих коштів, які пішли додатково. Але маємо ці 214 мільйонів гривень, на які виконуються роботи, і вони йдуть на мостовий перехід на ділянці Суми Полтава в селі Климентово. Це міст аварійний, тому що в цьому році ми зробимо частину нову. Наступного року стара частина також буде відновлена, і фактично мост буде розширений, і це двохполосний, да? Навіть чотирьохполосний, якщо так взяти, бо вони будуть дуже досить широкі. Можна зробити в один бік і в інший бік в зворотний. Так, ми так і намагаємося робити, але буде проїзна вже нова частина, да, а і потім відновлена стара частина цього мосту. Це також дуже важлива ділянка. Мосту. Дуже важлива, і об'їзд там дуже далеко, ви знаєте, що було дуже багато нарікань з цього приводу, але знову ж таки ми це робимо. Крім того, ми не забуваємо і про північ нашої області, а враховуючи, що митні кошти до нас приходять з митниці, зрозуміло, з перевиконання по митниці, то виникла необхідність відновлення дорожнього покриття саме по тих напрямках, де йде важкогабаритний і ваговий, і великогабаритний транспорт. І в тому числі і в районі розташування самих митних постів. Тому і туди ми вкладаємо кошти. Це автомобільна ділянка з Шоска Глухів КПП Катеринівка, також Краснопілля КПП Покровка. Це зрозуміло і людям, і ми додатково зараз просто змушені, враховуючи, що не лише звернення людей, але і прохання митниці, тому що їм для роботи це потрібно. І одночасно це ми вирішимо декілька питань і для мешканців, і для митниці. Це додаткові кошти пішли на Покровку.
на цей напрямок. Закінчуються роботи, фактично вже вони виконані, це Кролевець-Шоска, це про що я казав. Там взагалі дорога також дуже гарної якості і сподіваємося, що вона вистоїть. Принаймні те, що зараз вже по ній їздять, я бачу навіть вантажівки, вони не зіпсували до цього дорожнього покриття, тфу-тфу-тфу, як кажуть. Обсяг фінансування по дорозі Охтирка-Харків, межа Сумської області, було виділено також з боку держави, велика подяка напередусі президенту за те, що він звернув на це увагу, і 219 мільйонів на цю ділянку було саме по Сумській області, а по Харківській там ще більше кошти. Тому працюємо, реально працюємо для людей і для самих себе, в тому числі, оскільки ми теж користуємося цими дорогами. Коли нові дороги, це вже такий оптимізм вселяє в людей, особливо якщо це в селах, да, де дорог ніколи не було. Шкода, що ми це не могли реально зробити раніше. Да. Тому що, давайте чесно, 10-й рік, 11-й, 12-й, куди кошти вкладалися? Все під Євро 2012. І напрямки відомі. Да? Угу. Київ-Харків, Київ-Львів, Київ-Одеса. А що, в селі люди не живуть чи що? В районах люди не живуть. Але все це виглядало, що треба ж це робити, щоб не ударити в грязь перед європейцями. Зрозуміло. Але після того, знову-таки, як режим Януковича був повалений, страна опинилася в дуже скрутному становищі. Ми знаємо, що зараз ми будемо віддавати такі величезні борги, які уряди Азарова і там ще деяких персоналів, які не будемо називати, щоб нас в політиці не звинуватили, набрались до боргів, а тепер віддавати цьому уряду. Але, тим не менш, ми бачимо, що знаходяться можливості і на армію, і на дороги. Хоча пік виплат по зовнішньому заборгованості припадає на наступний якраз рік. І якраз дуже, на виборчий рік. На виборчий рік, але, таке життя, на жаль. Да. Микола Олексійович, я так зрозуміла, що ті обсяги коштів, які виділялись на дороги, ми їх освоїли. Чи... Майже, ще трохи ж є часу, щоб працювати. Безумовно, слід визнати, що ми все можемо не освоїти. Це з технічних причин, з різних, з погодних причин. Це нормально, але більшість коштів переважно. Я ж в цьому плані питаю, чи є інформація у нас вже про те, якими обсяги фінансування можуть бути наступного року? Якщо ми виконаємо, то чи будуть вони більшими? На період з 19-20 роки планується збільшення на чверть, на 25%. Тому це про дороги загального користування. Окремою постановою Кабінету міністрів затверджена державну цільову економічну програму розвитку автомобільних доріг до державного значення до 2022 року. І це все з метою проведення доріг до належного стану. Зазначеною програмою на Сумщині передбачено проведення ремонту автомобільних доріг якраз напрямок Суми-Полтава. Ти про що я казав. Uh-huh. І для нас дуже важливо є по місту Тростянець, бо там дуже погана дорога. Якраз саме по місту. Це центральна дорога. Тростянець у нас стає культурною столицею, тому там треба працювати, щоб дороги взагалі, були. Там це якраз приклад, коли працює команда, яка при всій там складності, я скажу відверто, що непрості у нас відносини і з Юрієм Бовою, хоча вони нормальні, ділові, але не завжди все гладко. Але те, що з повагою ставлюсь до його команди і до того, що відбувається, є бажання допомагати. Це правда. Крім того, коштами цієї програми, про яку я говорив урядовою, передбачено також додаткове фінансування, за рахунок чого ми відновимо і стару частину моста в селі Климентово. Тому Київ, безумовно, Київ-Сума-Юнаковка. Це добре, що в нас такі є гарні плани і що в нас будуть гарні дороги. Я дякую Миколу Олексійовичу і за вашу особисту участь, і ту відповідальність, яку ви відчуваєте перед жителями області за виконання своїх обіцянок, да, і відстоюєте їх на найвищому рівні. Я знаю, що це дуже непросто, да, столичні двері відчиняти і добувати свого. Дякую за увагу нашим глядачам. Я нагадаю, що сьогодні Микола Кличко, голова Сумської обласної державної адміністрації, працював у нашому ефірі. Ми говорили про дороги і трошки про підйом економіки. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.